19 березня традиційно до нас прилітають лелеки. Їх з нетерпінням чекають українці, адже ці красені є символом вірності, щастя, добробуту. Немає, мабуть, жодного птаха такого популярного і улюбленого в нашого народу, як лелека. Майже 80% з них повертаються в ті місця, де з'явилися на світ. Першими прилітають самці. Будують гнізда чи займають старі. За ними через 2-3 дні прилітають самиці. Свою мандрівку птахи розпочинають ще наприкінці січня, бо дорога з Африки додому досить далека і пролягає через пустиню Сахару. Щодня вони долають по 400-500 кілометрів. Щоб побачити лелек, нашій знімальній групі довелося помандрувати селами Калущини. Побували ми і на озерах, полях, і на річках. Однак лелек таки не зустріли. Проте мешканцям окремих сіл Калущини все ж таки пощастило побачити цих птахів. Адже існує повір'я, хто першим побачить лелеку, щасливим буде цілий рік. Якщо лелеку зустріти в польоті, чекай успішної кар'єри в роботі, казали в народі. Якщо ж вперше побачити цього птаха в гнізді, буде весілля в сім'ї. А якщо ж лелека оселився на чиємусь подвір'ї, то радість і удача чекають на цих господарів. Бо ж вони приносять щастя та й селяться тільки в добрих людей.